20 дитячих садочків все ще не вистачає Києву, щоб остаточно подолати чергу. Зараз на своє місце в дошкільних закладах чекають 5 тисяч малюків. Теоретично звести цей показник до нуля можна вже за 2 роки, так вважають у мерії. Але поки черги є, батьки мають знати, що ж робити, щоб влаштувати дитину до садочка швидко і без проблем. Про це сьогодні говоримо з директором Координаційного центру інформаційно-комунікаційних технологій Департаменту освіти і науки, молоді та спорту КМДА Ксенією Плівакою і начальником відділу дошкільної освіти Тетяною Жиліною. Доброго вам ранку. Доброго. Дякуємо, доброго. Що завітали до нашої студії. Тож для початку варто зазначити, що у Києві цього року загалом мають відкрити 10 нових і відреконструйованих садочків. Наскільки це дозволить скоротити чергу загалом? Якщо ми відкриємо дійсно все те, що запланували, поки у нас надія така є, до кінця року ми введемо ці 6 нових реконструйованих, скажімо, садочків і ще очікуємо 3 новобудови, то сподіваємося, що близько 4 тисяч дітей все ж таки з черги вийдуть. Але я просто хочу пояснити, що черга зразу не зменшиться, якщо було 5, 4 відкриємо і стане 1 тисяча, тому що дітки народжуються, в чергу стають, до нас приїжджає дуже багато людей, тому черга, в принципі, набирає стільки ж приблизно дітей, скільки і виходить з неї, коли діти вступають в дитячі садочки. Щодо дефіциту садочків, місць садочків, де зараз от найбільш гостро стоїть проблема? Це вже декілька років, ну, скажімо так, підряд у нас такі проблемні мікрорайони, райони, як Дарниця, там, де особливо забудова інтенсивна, Сокарки, Позняки, Святошинський район, тому що там поруч Києва Святошинський, біля якого зовсім немає садочків, і всі дітки за меж Києва їдуть до нас. І, ну, і Голосіївський район на сьогодні, особливо Теремки, теж там Київська область, яка виходить, будинки будують швидше зараз, так, ніж садочки, так, і це проблема. Так, на жаль, так, тому що навіть якщо інфраструктурою передбачено, що буде дитячий садок в тому мікрорайоні, де він будується, але він якось пізніше вступає в дію, ніж будинки, і батькам приходиться шукати дитячі садочки, щоб влаштувати дітей. За яким принципом працює черга до дитячих садочків? Зараз давайте пояснимо детальніше нашим телеглядачам. Ну, насправді система повністю автоматизована і діє згідно дати вашої заявки. Тобто батьки, коли реєструють дитину, вони мають свій номер заявочки, мають дату заявки, і от згідно цієї дати всі заявки в списку черги ранжуються, тобто запрошення надходять по черзі, немає так, що хтось отримує, хтось не отримує. Як можна це контролювати? Ось ти, як просувається черга і взагалі я хочу одразу зачитати, нам, ми анонсували це інтерв'ю, і нам писали наші глядачі, то пишуть, ось, я досі не можу подивитися, де ми у черзі. Чому так відбувається? Ну, можливо, як це зробити? Можливо, просто людина не розуміє. Ні, це дуже просто. Можливо, варто просто почитати інструкцію. Ви заходите в особистий кабінет, натискаєте на садочок ваш обраний і потрапляєте на список заявок. Там повністю відкритий весь список дітей, які обрали цей садочок, і ви побачите, де ви знаходитесь саме в списку цього садку, на в яку вікову категорію ви стоїте, який навчальний рік. І можете подивитися кількість заявок, яка перед вами. А також кількість місць, яку завідувача вказала, ну, на ту групу, да, вільних місць, яка вас цікавить. Коли дитину беруть в садочок, то автоматично її заявка іде, і всі піднімаються на одну позицію вище, правильно? Так, плюс цієї системи в тому, що вона повністю відкрита, і всі користувачі системи бачать, наприклад, якщо ви отримали запрошення, всі інші бачать, ага, ця людина отримала запрошення, вона чекає, видно статус заявки, коли людина прийняла запрошення, вже оформлює документи, в принципі, так, нічого не приховуємо, да. Тільки приховуємо, да, вона одразу йде в списку заявок. Ми також маємо ще один відгук, ось кажуть, що в списку один садок двічі зареєстрований, трапляється таке. Наскільки таке поширене і чому це може бути проблема? Одна дитина, мабуть, так? Двічі в один і той же садочок. Ні, тому що два садочка, в черзі, ну, в списку один садочок зареєстрований двічі. Вони, батьки зареєструвалися в один садочок, тобто, точніше, в той самий садочок, тільки в оцій заявці, а ці не зареєстрували. Потім це і зник, і виходить, що вони втратили чергу. Ні, насправді у нас були певні помилки ще з моменту впровадження, ну, технічного суду характеру, але ми, в принципі, вже всі списки садочків давно перевірили і виправили. Навіть якщо було 2 задвоєні сторіночки, ми ці списки поєднували. Тобто за черга не втрачалася? Ні, вона не втрачалася, вони зберігали свій стан згідно дати заявки, тобто все одно.
Ну, одна сторінка, дві. Тобто це все автоматично може вирішити батькам в разі такого випадку? Ми дуже вдячні, якщо батьки знаходять якісь помилки, ми одразу на них реагуємо. Тому що все-таки дуже цінно. У нас також дуже багато звернень, побажань стосовно нового функціоналу системи. Тому ми це цінуємо і одразу реагуємо. І ще також цікаво, як і коли краще реєструвати малюка у черзі одразу після народження, чи можна пізніше, тому що це досить актуальне. До народження. Одразу. До народження не вийде, але бажаємо всім киянам особливо, щоб вони це робили, як тільки отримують свідоцтво про народження дитини. Ми не один рік вже про це кажемо, але, на жаль, кияни дуже безпечні, вони залишають це все на потім. А коли на потім, 3 роки дитині, а дитина не в черзі, виявляється. Дивіться, як такі ситуації бути? 3 роки – це достатньо багато. За цей час родина може переїхати з одного місця до іншого. Тобто, батьків теж можна зрозуміти. Як бути? Чи можна, я не знаю, одразу в кілька садочків, наприклад? Весь Київ можна обрати. Але краще обирати, треба бути дуже обережним, варто обирати лише ті садочки, які ви бажаєте відвідувати. Бо у нас дуже багато ситуацій, коли батьки просто так обирають будь-які садки, а коли з них приходять запрошення, вони кажуть, я не хочу ходити в цей садочок, не буду, потім відмовляються. У нас є квота на відмови, це 3 рази. Для того, щоб просто уникнути ситуації задвоєння заявок, коли людина просто займає місце, ну, допустимо, ваше, і якби, це заважає руху черги. Але, ви знаєте, у нас дуже багато ситуацій, коли батьки, наприклад, зареєстрували дитину пізніше, 2 роки, 3, так само прийшли в садочки дуже спокійно. Просто це дуже індивідуально, можна дізнатися про садочки в районних управліннях освіти, там можуть порадити, де, там, наприклад, більше місць, там 3-4 роки, 4-5. У нас проблеми з групами 2-3, їх невелика кількість. Їх не наче і велика кількість, але й дітей дуже дуже багато. Дітей дуже багато. Таких, які хочуть дитинку віддати такому віці вже садочок. Під час реєстрації треба вказувати, який садочок, наприклад, в пріоритеті? Так. Там немає слова пріоритету у нас в програмі. Ви просто обираєте ті садочки, які вам хотілося б, щоб дитина ваша відвідувала. Але якщо ви хочете якийсь певний садочок, то краще його зазначити один. Якщо хочете там декілька в мікрорайоні, і вам все одно в який садок дитина піде, то ви виберете 3-5 садочків. А в принципі, дуже легко в системі зараз працювати, можна проаналізувати, як укомплектований будь-який дошкільний навчальний заклад, і вибрати той садок, де є місця, і спокійно туди потрапити, навіть зареєструвавшись, скажімо так, не дуже давно. Ну, от скажімо, ми зареєструвалися, ми в черзі, і от якщо дитина, ми вже розуміємо, що дитина потрапила, наприклад, до садочка, які от далі дії батьків, от скільки має часу для того, щоб подати документи і що потрібно саме подавати? Коли ви отримаєте запрошення, вам приходить повідомлення на телефон і на електронну пошту. Будь ласка, зайдіть в особистий кабінет, або відмовтесь від місця, або погодьтесь. Якщо ви приймаєте запрошення, у вас є 10 днів, спершу у вас є 10 днів подумати, хочете, не хочете відвідувати цей садочок. Це стосується ситуації, якщо у вас дуже багато різних садків обрані, ви можете просто проаналізувати, де ви в інших садочках знаходитесь. Можливо, вам звідти так само може прийти запрошення. Якщо ви погоджуєтесь, у вас є 10 днів на те, щоб прийти в садочок вже з документами і оформитись. Завідуюча так само бачить, у неї приходить повідомлення, хто прийняв запрошення. Вона очікує ваші документи, оформлює дитину і, в принципі, все. Якщо не встигнути в цей термін, то автоматично місце скасовується, я так розумію, так? Так, там можна продовжити термін на 5 днів. Так, можна. Але якщо ви, наприклад, у нас в багато ситуацій батьки не прийняли запрошення, автоматично скасовується і надходить іншій дитині. Ви залишаєтесь в черзі, нічого не зникає, але... Дивіться, ще одне повідомлення з нашої сторінки. От пишуть про дитину, яка народилася в листопаді. Зараз хлопчику цьому майже 3 роки, і його не переводять до більш старшої групи, він залишається в яслях, при тому приходять дітки 2 роки, ну, дитині вже, ну, скажімо так, не дуже цікаво з маленькими дітками бути. А батьки кажуть, не можуть перевести, бо черга не дозволяє. Ні, це не через чергу, це взагалі комплектування вікових груп. І система автоматично налаштована так, що дитину запрошують до дошкільного навчального закладу на 1 вересня, щоб їй було повних певна кількість років. Чому? Тому що коли ви підете в школу, вам ніхто не візьме в 1 клас, якщо вам не буде 6 років. І комплектування дошкільних груп точно так же базується на такому принципі ясельного віку, дітки раннього віку, від
одного до двох, від двох до трьох, може бути різна вікова, від одного до трьох навіть років, якщо така одна група і небагато бажаючих таких дітей. А далі за віком молодша від трьох до чотирьох, середня від чотирьох до п'яти, старша з п'яти. Тобто, якщо батьки хочуть, то це не можна робити. От є певні правила. Не просто я хочу, а це ж програма розрахована на навчання дітей певного віку. Тому якщо дитині немає трьох років, до 1 жовтня ми зробили таку, скажімо, вілочку, да, для того, щоб приймати дитину в певну групу, то до 1 жовтня, якщо не виповнилися повних років, ця дитина залишається в групі менше за віком. Ну і ще наостанок, буквально коротко, хочеться дізнатись про те, хто може потрапити до садочка на пільгових умовах. Чи діє така от система і як тут, яких правил слід дотримуватися? Діють пільгові категорії у нас, вони визначені законодавством України, і ми, на жаль, не можемо, скажімо так, забезпечити тих батьків, які вважають, що вони теж хотіли би отримувати пільгу. На сьогоднішній момент пільгами користуються військовослужбовці і ті, хто мають статус військовослужбовців. Військові, які пройшли через АТО, мають посвідчення або довідки про те, що вони військовослужбовці АТО. Тимчасово переміщені особи з довідкою, яка підтверджує, що вони переселенці на сьогоднішній момент. Діти Чорнобильські аварії, катастрофи. Ну, що така ситуація, якщо, наприклад, кілька було заявок, прийшло запрошення, батьки влаштували дитину до садочка, але хочуть в інший, паралельно. Чи автоматично прибирається дитина з черги, чи все-таки може вона претендувати на місце в інших садочках? Вона може, звісно, у нас є така функція переведення між садочками. Ага. Єдине, ви маєте зазначити, в якому садочку ви зараз перебуваєте і в який садочок ви хочете перейти. Переведені між районами, вони заявку отримують пріоритет, тобто вона піднімається в черзі, а переведення в межах одного району, вони згідно дати реєстрації заявки. Тому що у нас є різні ситуації, коли батьки просто перестрибують садочку в садочок, а є діти, які просто навіть не отримали можливість потрапити в садочок. Це займає таки час. Дякуємо вам за корисну інформацію, за те, що завітали до нашої студії. Дякую. Про правила реєстрації до дитячих садочків ми говорили з Ксенією Пліваку, директором Координаційного центру інформаційно-комунікаційних технологій Департаменту освіти і науки молоді та спорту КМДА та Тетяною Жиліною, начальником відділу дошкільної освіти.